народні депутати. Ми забули в районі. Тут глупа Бондаренка пропустили. Хлопці, покличте старшого, народні депутати України. Народні депутати. Пропустили. Алло, ви що? За перепугами. Він знає, що це ще приступає. Що такого там бачиш? Народні депутати. Будь ласка, журналісти, фіксуйте факт порушення закону. Про статус народного депутата. Алло. Це кримінальний злочин. Ви можете зняти на мову? Де старший? Де старший? Хлопці, згідно закону про статус народного депутата. А який в них закон? Ви ж буде там пройдіти. Пропустити нас вперед. Покличте людей. Дзвоніть Бондаренко, Володимир. Де керівництво? Де керівництво? Так, дивіться, знімайте. Що ти фіксуєш? Фіксуй, на! України мене не пропускають. Всі люди чекають, не знаю, хто чи. Нормально, що можна нас пустити. Так, товариство, де офіцери, де старші? Де офіцери, де старші? Пропустіть народних депутатів. Ноги прибери. Коли ти топчешся, ти що? Придурок чи що? Куди на центральний кіт? Ми перегородили все. От ви зайдіть на центральний кіт. От ви що тут є грати? Хлопці, там машини стоять. А хто такий розумний? А що ти за спин кричиш? Іди сюди. Хто такий розумний? Де центральний кіт? Де центральний кіт? Іди. Отут центральний кіт. Тебе рація на плечі висить. Рацію скажи своєму керівництву. Так простати, коли керівник, хто стоїть? На центральному ході. Що на центральному ході? Ти заблокований автобусом на центральний вхід. Це єдине місце, де можна пройти взагалі. Скажіть, куди? Де є центральний вхід? Зробіть центральний вхід. Офіцер в роту. Значить, хто? Працівники міліції, до вас звертаються народний депутат. Хто тут старший, хто офіцер? Так, як твоє прізвище поясни? Алло, алло, ти бачиш що чи ні? Нехай знімає, ганьба. Порушують закон. Закон про статус народного депутата. Ні, а ви подивіться, що всі керівники перепугалися і туди забігли. Вони виставили рядових сюди. А що ти? Ні, не знімай. Що ти руки не чіпай? Руки не чіпай, народний депутат. Народний депутат. Андрій, там Таня домовилась з керівництвом, час пропустить. Так що це таке? Хай представить. Ви порушили закон. Це керівництво вже бреше цілий день. Будете зеків захищати, не будете самі з ними сидіти. А нікого не лишимо, ні одного, нікого не лишимо. Які вони зеки, їх не треба використовувати. Давайте ми затикаємо. Банда в погонах. Секуни, позбиралися тут постояти. За зарплату постояти. А яка в них зарплата? Дістом зуби до двохи в бар спростовували. Скільки вони і коштують? Вона зарплата більше, ніж зараз. Для сім'ї 4,5 тисячі зарплати сьогодні в Києві прожити. Їхня зарплата для сім'я. Що там він був? А це він там дає. Сходить. Нічого їм не дають, ніхто їм нічого не дають, ніхто це забирає. Оцей момент ви стали злочинцями. Незалежно від того, що ви робили раніше, в цей момент ви стали кримінальними злочинцями. І не може бути, не існує в Україні наказу перешкоджати закон діяльності народного депутата. Не існує, не існує ситуація. Прийдіть з нами до речення. Прийдіть нас до речення комісії. Ти обмежуєш права народного депутата, навіть військових стан. Вам закони взагалі коли в житті читали, ви знаєте, що... На що вони їм ті закони, про що ти говориш? Вони букварик читали, і то навряд чи. Тобто виправдання цього кримінального злочину немає абсолютно. Законів там взагалі законів немає. Там проходу немає. А вони розводять, ніхто сюди тебе не буде. Слухай, тут повинен проходу. Давай 102 дзвонить, визивати сюди проти цю групу оперативну слідчу. Ну реально порушення закону про статус народного депутата. Перешкоджання. Давай дзвонить 102. Ти знаєш, де ця група сидить?
знімати, який закон. Обсяг, блядь, охорона для хвоста. Це зараз і ваше будівництво. О, до речі, через будівництво якраз можна було б попасти. Незаконне будівництво. Законне будівництво, документи є, давайте зараз.